доброму ранку і доброму дню бути, незалежно від того, вихідний у вас сьогодні офіційний чи робочий день, як у нас. Але, друзі, сьогодні Україна вперше відзначає на офіційному, на державному рівні День захисника України. Тому наші найщиріші, наші слова захоплення усім тим бійцям, які охороняють нас. Хлопці, ну я і вас вітаю, ви мої захисники в першу чергу. Як би там не було, без різних слів. Друзі, адміністрація президента України розмістила в мережі відеоролик, в якому якраз вона присвятила цьому святу. Там зазначається, що День захисника України 14 жовтня – це нове свято, котре входить в календар так само, як і свята, як Різдво Христове, як Хрещення, як День пам'яті та примирення і День незалежності. Давайте подивимося трошечки цей невеличкий відеоролик. Увага на екран. Перша різдвяна зірка. Бойове видалось хрещення. Пам'ятаємо. Перемагаємо. Ма, з Днем медика. Сашко, це твоя незалежність. Наш день. Наше свято. 14 жовтня. День захисника України. Сила нескорених. Хороший ролик, кстати, да. Кстати, друзья, мы вот как-то пытались выяснить относительно того, какие мероприятия такие будут сегодня в столице Украины, но... Выяснить это, кстати, достаточно тяжело, потому что наши коллеги вот весь вчерашний день пытались добиться ответа от Киевской городской государственной администрации. Но то, что там на сайте есть, вот я вам расскажу. В 10 часов утра торжественное открытие мемориальных досок в памяти погибших на востоке Украины выпускников школы номер 65, а в парке Владимирская горка днем пройдет торжественная церемония вручения погон ученикам первых кадетских классов «Кадеты. Будущее. Защитники Украины». Это будет в Киеве. На Михайловской площади мы выяснили, что будет выставка военной техники. У памятника гетьману Сагайдачному пройдет молебен за Украину. Кроме Киева, в Харькове будет флешмоб, посвященный Дню защитника Украины. Около 1500 человек планируется исполнить песни. Вот. А в городе Славянск празднование начнется торжественно митингом, и дальше еще целый ряд мероприятий. Так или иначе, разбирайтесь, что будет в ваших городах, но это тот день, на который стоит обратить внимание. Поэтому еще раз, Днем защитника Украины. Вы знаете, но какая-то бытовая реальность, она не знает деления на будни, на праздники. И, например, на Донбассе продолжаются провокации. Во всем случае, в этом уверен координатор группы информационного сопротивления Дмитрий Тимчук. Он пишет о том, что сформированы целое подразделение боевиков, которые как раз-таки провоцируют украинскую армию на применение оружия для того, чтобы зафиксировать и представить Киев как нарушителя, собственно, мирных переговоров. Но вот это то сообщение, которое он выложил в сеть, мы его вам сообщаем. Ну, будем следить за тем, как развиваются события. А вы знаете, уже ни для кого не секрет, кто воюет против Украины, саме в лавах бойовиків. Так ось про тюремників та штрафбатів, так званих ДНР та ЛНР, вы бачите сьогодні в програмі «Секретний фронт». Ну, а зараз лише невеличкий анонс, увага на екран. Це секретний фронт. Від сьогодні більше не буде таємницею. Штрафбати на Донбасі. Тюремні в'язні воюють проти України. Забирайте на своїх батьків. Та не дайте вмереть, я просто так нічого не зробив. Самі ж командири бандформування, це також уголовники, комендант міста Первомайськ, який сидів 15 років. Як штучно створені супервіруси змінюють природний відбір. На планеті має статися золотой миллиард. Люди, скорее всего, погибнут просто от прогресса. Яка хімічна речовина отруює українських бійців у зоні АТО? Це запалювальні боєприпаси, які російсько-терористичні війська використовують наповну. Україна стане осередком світової опери. Уже где-то через полстоліття українці почнуть конкурувати з італійцями. Прогнози секретного фронту.
Смотрите, «Секретный фронт», там много интересного уже сегодня, так, в 2020. Друзья, у меня еще важная история. Дело в том, что согласно Минским соглашениям, до конца года Украина должна вернуть себе контроль над границей между, соответственно, восточными областями страны и Россией. Так. Но об этом говорилось очень много, в том числе говорил об этом президент страны Петр Порошенко. Но дело в том, что вот как раз-таки возникают сомнения, не попытается ли Москва, условно говоря, шулерничать и подменить реальную передачу границы между Россией и Украиной на эдакий какой-нибудь компромиссный вариант. Например, там назначить из числа боевиков ДНР, ЛНР эдакую народную милицию и передать контроль над границей ей. То есть по факту вроде бы передали контроль над границей, а реально это нарушение Минских соглашений. Просто об этом написал статью журнал «Новое время» Алексей Мельник. Это один из директоров программ внешней политики и международной безопасности Центра Разумкова. Наш взгляд, довольно-таки любопытное мнение, и как раз-таки мы не сомневаемся в том, что вот эта попытка шулерства во время выполнения Минских соглашений, она будет происходить на наших глазах еще очень-очень-очень довго. Щоб не замаскували свої ці банформування і все інше. Друзі, на які я натрапила чутки в інтернеті, якщо ви не натрапили, то слухайте. Але увага, це чутки. Павло Жебрівський може замінити Шокіна на посту генерального прокурора. В інтернеті активно ширяться чутки про те, що вже в листопаді 63-річний генеральний прокурор Віктор Шокін може піти у відставку, а замінить його діючий глава Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський, передає Gazeta.ua. Ну, тут історія в тому, що тільки лінивий не говорив о тому, що, може бути, одна із проблем українського президента в тому, що він довіряє дуже крутому кругу людей і тільки їх розставляє на ті міста, на ті должності, які вважає ключовими. Тому, собственно, Шокін і оказався на своїй позиції. Возможно, люди, які вот, как бы, считают этот слух достоверным, считают, что Жебрівський входит в число, в узкое число приближенных. Но опять же, повторюсь, это слухи, посмотрим, как будет развиваться событие. Друзья, а теперь мне слово, потому что я хочу с вами поделиться, ну, невероятным видео. Это вот поэзия разрушения. 7 секунд и 3 высоток. Все, больше нет. Смотрите видео. Это Глазго. И вот эти вот здания были построены в 60-х. И тут опа, и нету никаких зданий. Ух ты! Это вот зрелище, которым тяжело не залюбоваться. Это вот просчитанность этого взрыва. Там, где нужно заложить заряды. И сложились, как домики такие карточные. Просто невероятное зрелище. Ну, друзья, для того, чтобы все невероятные зрелища, которые вам, возможно, встретятся по пути в течение сегодняшнего дня, были полностью в вашем внимании, помните, Nescafe Classic заряжает энергией с самого утра. Бодрого дня! Антон, у меня еще одно видовищне видео, особисто, как на мене, горяче видео, те, как вахта Танки Кабіт залаштував справжнісінький концерт прямо на вулиці. В Києві на станції метро площа Льва Толстого відомий грузинський артист заспівав з музикантами. Виступ Кабіт проходив у супроводі невеличкої танцювальної групи, і вони всі були в концертних костюмах. Зараз вам покажемо. А дайте, будь ласка, це відео вже. Ось воно. І от всі, хто користувався метро або просто проходився, міг споглядати цей концерт. Ну, наверное, это и отличает настоящего артиста, то, что он как раз ему все равно где выступать. Перед огромным стадионом или перед просто людьми, которые готовы спускаться в метро. А я ж там так часто на цього Льва Толстого туда-сюда, и я не потрапила. Я прям побачила, мне так шкода стало жаль. А как ему было жаль? Он же ждал. Где Юля? Он может только ради этого, собственно, и пить-то начал. Правда? Я тоже так про це думала. Он такой подходил, говорит, Юлю Ярославовну хочу, да? Не знаю, где... Продолжим. Без шуток, серьезно, интересная новость. Евросоюз готов на 53% оплатить строительство газопровода между Литвой и Польшей. Ну, для Украины это действительно огромный плюс, потому что, если не помните, я вам напомню, Прибалтика готова помогать Украине передавать ей газ, но через Белоруссию газ передать не получится, потому что не дали на это добро. Соответственно, если будет вот такой вот обходной газопровод через территорию Польши, та-та-та-та, мы еще менее газозависимая. Более того, да, это включение Украины в европейскую систему газопроводов. Друзья, но, между прочим, европейские новости, они звучат очень по-разному. Например, в частности, вот Кремль приложил руку к беспорядкам в Кишиневе. В этом уверены молдавские власти. Мэр Кишинев и, кстати, вице-председатель либеральной партии Молдавии Дорин Киртуаке заявил, что Москва поддерживает лидеров оппозиции. Цитирую, беспорядки в Кишиневе делала спецслужба России. И
которые получают поддержку из Кремля. Я напомню, что с начала сентября в Кишиневе проходят акции протеста. Протестующие выступают за отставку президента и проевропейского правительства. Они разбили два палаточных городка в центре столицы. И, конечно, Молдавия — это та самая страна, в которой вот как бы баланс между пророссийскими и проевропейскими партиями, он довольно-таки шаток, и он может измениться, ну вот если даже небольшая гелька упадет на каждую из чаш весов. Знаете, про що я подумала? Ви завжди з мене смієтеся, а я все одно, я вірю в карму, я вірю, що зло завжди повертається до того, хто його і породжує. Знаєте, за що я люблю хамів на дорогах та на тих людей, які себе абсолютно некультурно поводяться на дорозі? За те, що це зло до них повертається. От просто подивіться це відео. От він вирішив, напевно, трошечки об'їхати затор, який утворився. Ой-ой-ой, слушай, ну я йому чисто по-человечески завидую. Ну, ти представляєш, що ви сказали? Всі живі, здорові, все гаразд. Але просто не треба бути таким розумним, і ось подивися, і об'їжджати затор. Ну всі стоять, і ти стій. Ну подивись. Ну слушай, ну погоди, ну всі стоять, ну чоловік пішов об'їхати, ну мій можливо, на, гос. Створив аварійну ситуацію, сам потрапив в ДТП. І що він зекономив? Часу багато зекономив. Не робіть так ніколи, будь ласка, зачекайте, якихось 5 хвилин, які просто вам здатні рятувати життя. Я посмотрю, коли ти права получиш, як ти ще водить будеш. Слава Богу, коли ти машину купиш, я посмотрю, як ти водить будеш. Коли твою машину із зарослі достануть, хотів сказати Павел. Друзі, наступне відео, воно правда дуже смішне, і смішне на чим? Самой ситуации. Там вроде бы никто не пытался пошутить, но американцев, англоязычных жителей Америки, попросили произнести фразы из российских фильмов. Вот но. Давайте посмотрим, что из этого произошло. Классная тяка беха семайорка. А, классная тяка. Не виноватая я, сам пришел, я. Не виноватая, о сам пришел. That's very good. Наши люди и Булакш... Oh my gosh, now I'm totally done. Такси... Yep, okay, good. Какая гадош... Для справедливости должен сказать, друзья, если бы кого-то из нас попросили бы вот так вот по памяти или там по подстрочнику воспроизвести фразы из американских каких-то традиционных фильмов, там известные ли фразы, разошедшиеся в народ, не факт, что у нас бы получилось лучше. Получилось. Yes, Павел! Получилось бы. I'll be back, говорю я и возвращаюсь, друзья. Важная новость, быть может, самая важная за вчерашний день, это публикация результатов расследования, которое проводил Совет Безопасности Нидерландов по делу крушения Боинга. Так вот, глава Совбеза Нидерландов заявил, что Боинг был сбит с территории подконтрольной пророссийским сепаратистам. Председатель Совета Безопасности Нидерландов Чибе Ялстра об этом заявил в интервью изданию Volkskrant. Он заявил, что границы территории были неустойчивыми, но так или иначе ракета взлетела оттуда, с территории, которую контролировали боевики. Вот. Ну, Украина вчера свой данный доклад опубликовала о том, что ракету запускали из города Снежной, который точно был под контролем боевикам, но Украина, конечно, в этой всей истории, она сторона заинтересована, и я понимаю, что скепсис, который может возникать в результате ее расследований, велик, но равно как заинтересованная сторона и Россия, поэтому вчера, когда Алмаз Антей, корпорация, выпускающая Буки, тоже предоставила результат своего исследования, ну, вы знаете, я думаю, что это история для внутреннего пользования, для того, чтобы российское телевидение тиражировало ее на всех возможных, по всем возможным каналам. Но вот Нидерланды, которые свою слово сказали. Вот это важно. У мене ще важлива і досить сумна новина. Під Донецьком загинув командир підрозділу антитерористичної операції. Ще двоє бійців отримали тяжкі поранення. Знаєте, такий собі ще один факт порушення мінських домовленостей. І ось командир батальйону ОУН Микола Коханіський заявив, що військова прокуратура СБУ і контррозвідка карає бійців за вогонь. А випадку, якщо вони не відстрілюються, то вони отримують поранення. Нагадаю, що раніше командир батальйону Київ-1 Євген Дейдей заявляв, що українські військові готуються до артобстрілу бойовиків цієї ночі. А ось, до речі, президент України Петро Порошенко, він запропонував Кабінету міністрів передати введення Міністерства оборони резиденцію екс-президента Віктора Януковича в Межигір'ї. Він пропонує саме там на базі створити резиденцію всеукраїнського реабілітаційного центру для учасників АТО. Насправді, це от хороша новина, тому що якраз цим бійцям потрібно якось відновлювати сили, адаптуватися до мирного життя. Якщо це буде проходити саме там, в Межигір'ї, а там є всі умови для цього, я лише за. Друзі, поїхали далі. Що чекає нас саме ближайше? Ну, смотрите, друзья, казацкий чуб – символ українського воїнства. Но какой смысл спрятан в ньому? Зачем казаки на самом деле брили голови? Смотрите в постоянной рубрике Андрея Булгарова «Под сомнением».
Можно блеснуть славой, можно бриллиантами, а какие-то звезды прославились с блеском своей лысины. Кто из знаменитых красавиц лишился роскошной шевелюры, расскажем вам в нашем сюжете. Депутаты теж люди, вони теж ходять на побачення і хвилюються, як би сподобатися своїй пасії. Про що думають народні депутати на романтичних зустрічах, знає наша колега Даша Селфі. А зараз факти. Друзья, что, как вы думаете, может меня радовать в такую рань? А меня порадовал украинский Минюст. Вы удивитесь, но Минюст сделал очень правильное заявление. Он предложил сделать реформу судейского корпуса тотальной, потому что заявил, что нет времени на то, чтобы рассматривать дело каждого судьи и по каждому судье действующему отдельно выносить решение. Он предложил обновить судейский корпус капитально. И, в частности, это возможность конкурсного отбора на должности судей и так далее. Да. Но так. Дело в том, что раньше, в том числе администрация президента, выступала с такой инициативой. Мол, мы собираем комиссию и по каждому судье делаем дело и отдельно рассматриваем его. Ребята, в стране 9 тысяч судей. Если на каждого потратить хотя бы один день, а потратить больше, так если на каждого один день потратить, то это будет 30 лет обновления судейского корпуса. И Минюст, который говорит, что надо по принципу патрульной полиции, вот сразу, по большому счету, менять целыми корпусами и так далее. Это очень здорово, Минюст. Спасибо. До речі, щодо поліції. Поліція поза політикою. Представники нової патрульної поліції записали відеозвернення, в якому вони дуже-дуже просять політичні партії не використовувати бренд нової поліції в якості агітації. Інакше вони, всі ці винуватці, будуть притягнуті до юридичної відповідальності. Давайте подивимося це відеозвернення. Увага! Ми звертаємося до партій та кандидатів із закликом припинити використовувати зображення поліцейських та саму поліцію у передвиборчій агітації. Патрульна служба працює для всіх громадян, а не для виборчих амбіцій і рейтингів окремих політиків. Тому не варто виїжджати за чужий рахунок. Отличне заявлення. Молодці. Друзі, от ви знаєте, що історично ЧУП – це був символ українських козаків. Ну, на любі картинки посмотрите, ну, тобто традиційно це так сприймається. Зараз ЧУПи вернулись на голови знову. Вони часто видні у українських захисників, українських воїнів. В чому секрет ЧУПа розбирався наш колега Андрій Булгаров? Смотрите його проект «Під сумнением». ЧУП, оселедець, хохол – отличительный знак украинского казачества. Его носили воины еще со времен самого Святослава. И сегодня ЧУП снова в моде. С ним ходят и студенты, и офисные работники. Он стал символом патриотизма. Того самого, о котором не стесняются заявить во весь голос. Но позвольте усомниться в том, что ЧУП всего лишь дань моде. Может, его символизм гораздо глубже и мощнее. Еще два года назад встретить мужчину с оселедцем ЧУПом на улицах Киева, как, впрочем, и в любом другом городе Украины, было скорее экзотикой, чем массовым явлением. Однако после 21 ноября 2013 года все изменилось. В Украине грянули события, которые впоследствии назовут «революция достоинства». Именно в те мрачные, но в то же время великие месяцы украинское общество осознало себя гражданами, которым было не все равно, которым лучше было умереть стоя, чем жить на коленях. Вот тогда-то чубы и вернулись. Теперь головы брили и простые работяги, и доктора наук, и народные депутаты. По-перше, это, чтобы у бою меня узнавали, раз. А по-друге, зв'язок с Богом. Тільки по чубам могли розпізнати, ага, це наш козак, знаєш, шаблюкою не зрізуємо голову. Якщо без чуба, знаєш, це не наш, знаєш, зрубуємо голову. Можна довго спорити, дійсно ли чуб являється исключительно достиженням наших бойових прапрадідів, или чуб к нам перекочувало других народів. Но є, безусловний факт, в древні времена чуб можна було увидеть практично у всіх народів Європи, но по-настоящему прославив чуб оселедець київський князь Святослав Ігорєвич. Вот описание встречи византійського імператора з князем Святославом. Святослав приплыл к нам на скифской ладье. Он был среднего роста, с густыми бровями и голубыми глазами, с плоским носом, с бритой бородой и длинными висячими усами. Голова его была совсем голая, только на одной ее стороне висел локон волос, означающий знатность рода. То есть чуб символизировал знатность рода. Но значит ли это, что лишь люди высокого происхождения имели право носить его? А как же запорожские казаки? Самая большая загадка чуба в том, что после Святослава никто на Руси его не носил почти 600 лет. По крайней мере, свидетельств тому
ему нет. Только с появлением запорожского казачества Чуб Чуприна стал массовым явлением среди защитников родной земли. Для запорожцев он был визитной карточкой, внешним признаком, по которому казаки узнавали друг друга. Чуприна Чуб стал своеобразным знаком достоинств и отличий, вроде медали, ордена или шпаги. Нередко по форме чуба, его длине и ухоженности судили о звании казака, его старшинском чине, боевой выучке и опытности. Развивающийся по ветру чуб часто устрашал противника больше, чем острая сабля. Устрашал? А не в этом ли кроется истинный смысл чуба, о котором наверняка знал князь Святослав и о котором точно были в курсе наши воинственные предки? На заре тысячелетия Русь постоянно подвергалась набегам кочевников, и у кочевых племен была объединяющая всех традиция. Они снимали скальпы. Делалось это, во-первых, для устрашения оставшихся в живых противников, дабы подорвать у них волю к сопротивлению, а во-вторых, для подсчета своих воинских побед. Если не удавалось срезать скальп, то и поверженный враг не засчитывался. Известно, что особо храбрые воины брили головы налысо, чтобы в случае своего поражения не дать врагу насладиться победой в полной мере. Эта традиция существовала давно, но лишь Святославу удалось ее сакрализировать. Помните его знаменитое «Иду на вы». Он предупреждал противника о своем наступлении, а его лысая чубатая голова самим своим видом говорила, что князь никого не боится и плевать он хотел на любого врага. Есть теория, и она вполне может быть правдой, что развивающийся на ветру чуб в переводе на язык жестов обозначал тогда то же самое, что поднятый вверх средний палец руки сегодня. Да просто древнерусские воины, а потом и их потомки-казаки всем своим внешним видом посылали врагов к такой-то матери. И что ты с таким воином сделаешь, который скорее умрет, но не сдаться? Ничего. Он будет непобедим, а Эселедес его скажет врагам лучше тысячи слов. Тут моя земля, а выйдите, петры черты. Вот потому-то чубы вновь и вернулись на головы защитников украинской земли. Чуб, Чуприна, Оселедец – это не просто прическа, это вызов, это отношение к смерти, к битве, к врагам, к самому смыслу своего существования. И пусть враг сильнее и кажется почти непобедимым, но на его «сдавайтесь, нас, Орда!» мы всегда знаем, что ответить, а нас – рать. Ставьте общеизвестные факты под сомнение, даже если они кажутся убедительными, ведь это ваше право думать. Ваше право ще й обурюватися, як це роблять користувачі соцмереж, через те, що сестрі української льотчиці Надії Савченко Вірі заборонили в'їзд в Росію на 5 років. Міністерство закордонних справ України вже рішуче протестує у зв'язку з черговим доказом свавілля Російської Федерації у відношенні до громадян України. Такі дії російської сторони являються грубим та демонстративним порушенням процесуальних прав Віри Савченко і її сестри Надії Савченко і направлені на подальше здійснення тиску на Надію Савченко. Крім того, МЗС України вимагає від російської сторони негайно припинити свавілля по відношенню до народного депутата України Надії Савченко і членів її сім'ї, забезпечити негайне звільнення Надії Савченко і повернення її на батьківщину. Друзі, ще одна важлива історія – це те, що якраз таки опубліковано накануні результатів розслідування голландського по поводу крушення Боїнга на Донбасі літом прошлого року, буде продовження, судя по всьому, тому що во вчорашньому отчеті не були названі виновні лица. Була просто очерчена територія, з якої була запущена ракета, і було сказано, що ця територія была подконтрольна пророссийским сепаратистам. А следующий этап как раз-таки будет проводить расследование международные прокуроры. И в частности, вот заявили они вчера, что мы уже определили, мол, круг лиц, которые интересны нашему следствию. Но пока никаких фамилий названы не были. Я пропоную вам трошечки відволіктися и подивитися на прекрасных жінок, на блискучих, сяючих зірок, які заради слави, заради своєї кар'єри навіть можуть посвятити своїми голомозами, черепами. Одним словом, от подивіться все самі в сюжеті. Примазався, да? Да. Звезды на то и звезды, чтобы сиять, даже если это сияние их лысого черепа. Сегодня мы покажем вам известных и смелых голливудских красоток, которые, не дрогнув рукой, обрили свои головы во имя искусства, ну или просто по пьяни. Открывает список лысых и знаменитых знойная красотка Деми Мур. Ради роли в картине «Солдат Джейн» она пожертвовала своей роскошной шевелюрой. Правда, критики жертву не оценили и даже номинировали Мур на антипремию «Золотая малина».
Дурной пример заразителен. Дочь Демимур Талула, насмотревшись маминых фильмов, тоже обрила голову. Более того, звездная мамочка лично помогала ей в этом. В борьбе с инопланетянами ничего не должно мешать. Даже волосы. Решили создатели «Чужого» и обрили Сигурни Уивер, исполнительницу главной роли. Чтобы не пугать свою маленькую дочь лысым черепом, в перерывах между съемками актриса носила парик. Сбривание волос с головы Натали Портман – ключевая сцена в культовом фильме «В значит Вендетта». Позже актриса призналась, что давно мечтала радикально сменить имидж. «После облысения меня наконец-то перестали путать с Кирой Найтли», – отшучивается Натали. Этой актрисе пришлось не только лишиться волос, но и носить накладной нос, уши и зубы. Для сериала «Американская история ужасов» Наоми Гроссман преобразилась до неузнаваемости. Справедливости ради заметим, брить голову актрисе было бы вовсе не обязательно. Образ гримером и без того удался на славу. Кейт Бланшетт – актриса неробкого десятка. Она остригала свои локоны не раз и не два. Но самый радикальный поступок – бритье головы для съемок фильма «Рай». Кстати, Кейт говорит, что легко сделает это снова. Сценаристы, вы это слышали? А вот поп-дива Бритни Спирс решила блеснуть своей лысиной от отчаяния. Черная полоса в ее жизни затянулась, и певица решила, как советуют женские журналы, сменить прическу. Кардинально. Звезда отправилась в первую попавшуюся парикмахерскую со словами: «Сейчас же обрейте мне голову». Вот так незадачка, там ей отказали. Тогда решительная Бритни взяла машинку и сделала себе прическу сама. Ну и правда, чего же лить эти волосы? До свадьбы, нового фильма или красной дорожки уж точно отрастут. Сторожевая собака – это не модно, это у любого есть. А вот сторожевой слон-охранник – вот это вот новое слово. Вот смотрите, что может отлично тренированное животное. Ну, скажи, ну. И тут нападаю на тебя. Тузик, тузик! И тут я рву тебе ноги! Слушай, какие хорошие, защищает. Вот вы понимаете, во что надо деньги вкладывать? В слонов. Друзья, СКП Классик заряжает энергией с утра, я вас заряжаю идеями. Покупайте наших слонов. У нас теж є наші слони, оскільки нас захищає. Мам, я хочу слона, губи мені слона. Достанеш хобот в прямому ефірі, ми всі уволені. Слушайте, брат, давайте на другому. Слушайте, нам все время з детства нав'язують огромне кількість стереотипів. В які-то ми віримо, в які-то ні. Так от, в які потрібно вірити, а в які вірити такі не стоїть, розбирались наші колеги. Давайте посмотримо. Ми живемо у світі оманливих тверджень, у які не тільки віримо, а ще й розказуємо іншим, таким чином поширюючи небезпечну інформацію. Ви вірите, що керосин – це найкращий народний спосіб вивести вощі. Ви впевнені, що ситний комплексний обід – це запорука міцного здоров'я. До чого насправді призводить ваша віра у оманливі твердження, дізнаєтесь просто зараз. Вощі – проблема, про яку говорити соромно і ніяково, бо це хвороба нібито без хатченків та бруднуль. І якщо у вашої дитини, не дай Бог, з'явилися ці паразити, щоб не осоромитись, замість того, щоб йти до лікаря, у 21 столітті батьки користуються бабусиним методом – керосином. У мене лише одна думка про це викликає жах. Та турботливі батьки вперто продовжують не тільки практикувати відверте знущання на своїх дітях, а ще й розказують іншим про цей варварський метод. Попробуйте керосином голову помыть. Я серьезно. В детстве как-то тоже подцепила в шею. И вот мама помыла голову керосином. Да, неприятно было и все такое, но на следующий день они все поздыхали. Моему младшему ровно 2 года, и он чист. Почему? В общем, я свой выбор сделала. Керосин. Керосин – самое лучшее средство от вшей. Шей можно вытрать? Конечно. Вы думаете, что керосин вшам полезен? Так же, как и человеку. То есть и человек, и вши могут погибнуть. Керосиновый компресс – это поширенный радянский метод боротьбы с вошами. Люди, соромлячись звертатись до медиків, ретельно натирали голову дитині керосином. Та ще для надійності щільно обмотували рушником, щоб паразити загинули від дії отруйних випаровувань. Але що стане з дитиною за час проведення такої процедури, мало кого хвилювало.
Когда керосин используют на кожу и утепляют каким-то компрессом, здесь включается, кожа согревается, она становится органом всасывания. Здесь можно, ну, кожа сама по себе сильно не повредится, но общее ядовитое действие получить можно. То есть отравиться таким способом легко. Керосин – це вуглеводень, який легко всмоктується через шкіру, потрапляє у нирки та блокує їх роботу. Эти углеводороды, они забивают почки, и человек может легко попасть в почечную недостаточность. Тож перестаньте труїти своїх дітей невідомими засобами, бо хтось нібито сказав, що це корисно. Будь-яку інформацію треба перевіряти, а особливо, якщо це стосується здоров'я. Кожна людина повинна мати ситний комплексний обід. Нас так привчили. Друга страва – салат, компот і обов'язково супчик або борщик. Бо ріденьке – це так корисно для вашого шлунку. Скажіть, будь ласка, чому ви у це вірите? Може, вам лікар казав, чи ви провели якесь дослідження? Комплексні обіди з'явилися ще за часів Радянського Союзу. І головною метою їх було не нагодувати досита, а перевірити працю та боєздатність людини. Нас окружало багато ворогів. Вот. И для того, чтобы воевать, нужно было людей проверять через пищеварительную систему. Поэтому было мнение, что работника нужно проверять за столом. Сколько он способен съесть, соответственно, сколько он сможет работать. А в воєнне время і воювати. Так, якщо ваш шлунок здатен перетравити салат, перше, друге та ще й компот, він дійсно здоровий. Проте чи надовго? Адже таке перенавантаження може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Для здоров'я вполне достатньо з'їсти либо перше, либо друге в один прийом пищі. Більше того, вживаючи такий корисний суп чи борщ, а за ним другу страву, ви створюєте наднавантаження для шлунку. Важно, щоб піща була більш-менш однообразной. Поэтому один прием пищи, он должен состоять из однотипных компонентов, тогда пищеварительной системе проще это сделать. Тож перестаньте вірити та поширювати твердження, які не мають жодного наукового доказу. Наступного разу ми розкриємо вам ще більше оманливих фактів, аби ви дізналися правду. Перше, друге десерт. Ви ще туристів в Єгипті не бачили, коли приходять на сніданок, обід і вечерю. Не їжте салфетки! Вообще смешно, что именно этот сюжет рассказывает худющая, красивая Танечка. Знаешь, именно, ой, следите за фигурой. Ладно, поехали дальше, друзья. Серьезная новость из Сирии. Там обстреляли посольство России из минометов. Упали две мины на территорию, пострадавших среди сотрудников нет. Очевидцы сообщают, что несколько мин разорвалось рядом с тем местом, где проходила мирная демонстрация в поддержку действий России в Сирии. И вот там люди получили ранения. В общем, действия России в любом случае несут проблемы всем, кто с ним. Ну, во всяком случае, они вызывают протесты со стороны части сирийского населения, потому что, вот, например, в городе Кафр местные жители вышли на митинг против действий официального Кремля. Плакаты, которые активисты держали в руках, они обвиняли Иран и Россию не только в поддержке режима Башара Асада, но и в боевиков ИГИЛ. И в ходе акции демонстранты сожгли флаг Российской Федерации. Даже есть видео небольшое. Давайте, кстати, посмотрим его. Вот это самое видео с того митинга. Любопытно, что в России видео с сожженным флагом запретили. Более того, те СМИ, которые опубликовали этот рисунок, они были привлечены к ответственности Роскомнадзором. Это вот как раз таки история, потому что, мол, нельзя публиковать снимки оскверненного символа. Но, ребята, это реальная же новость. Реальный же митинг-то был в Кафре, в сирийском я городе. Я дуже перепрошую. Осінь на носі, у мене в душі весна. Антон, от ти коли познайомився з своєю дружиною, от на першому побаченні ти думав про те, що вона може стати твоєю? Я на первом свидании думал, как этот комбинезон расстегивается. Почему ты спрашиваешь? Не, ну я серьезно пытаюсь. Не, ну какой мужчина на первом свидании думает, женюсь, детки будут. Тихо, ты Юркину сейчас мечту сейчас разрушила. Ну насправді просто наша колега Даша Селфі, вона запитувала у чоловіків, які думки до них приходять, коли вони вперше приходять на побачення з дівчиною, яка їм подобається. От подивіться. Итак, все сложилось. Он пригласил меня на первое свидание. Свечи, романтический ужин, вино. Он такой милый. И я даже знаю, в чем пойду под венец. Интересно, а все ли женщины так думают? И о чем думают мужики на первом свидании? Пойду я узнаю.
Что творится у мужиков на первом свидании в голове, когда они сидят, а перед ними сексуальная красивая девушка? Ну, складно, якась дуже дивна хімія відбувається. О дітях. О будущем нації. Є мужчини, які хочуть жениться, є мужчини, які хочуть вступити в сексуальні відносини. Як затягнути дівчину в ліжко? Ну, звісно, сексі. Ну, а зачем на первом свиданні о ньому думати? Многі жінки думають, що мужчин на первому свиданні реально похотливі мислі. Похотливі, правда. Ну, мені дуже подобається жінські ноги. Тобто я смотрю, тобто, коли вони відкриті. Да, вот как у вас, да. Ага. Але це нормально, це теж нормально. Да? Да. А? Думаєш, от що я щось не так зроблю, не так скажу. Чоловіки завжди думають про те, як сподобатись дівчині. А я думав, працюю в школі вчителем на 90 рублів, подумав, як прокормити цю жінку, яку я люблю. Наше перше свидання, якщо можна так сказати, було на дискотеці. Тому це було скоріше, о боже, як вона танцює. Мені здається, що він думає зразу, коли вона йому віддасться, або з першого побачення, або з другого. Наверное, как провести хорошо время. В какую страну поехать? Вот, отмечать. На первом свидании? Да. Конечно, в какую страну мы поедем. Господи, вместе, да? А где мне такого мужчину найти? О, здесь, как раз вот здесь найдете, да. Я не сижу с красивыми девочками, я физик. Різні були побачення, ще й в школі. Давайте ще вопрос. А когда увидели Руситу, що подумали? Красиво. Жінка, з якою я хотів би прожити своє життя. Взагалі, в нас перше побачення було дуже цікаве. Коли я з нею познайомився, вона мені дала телефон і навмисно, як потім вже призналася, навмисно дала неправильний номер, щоб я від неї відстав. Мовляв, подзвоню, не дозвонюся, але ж я наполегливий. Ви знайшли? Найшов, безумовно. О чем вы думали? Вот на первом свидании вы можете вспомнить? Насколько он будет хорош дальше? Слушайте, ну как на первом свидании, я, конечно, переживала очень сильно. Он был такой красивый, что я ни о чем не думала. Сидишь и рисуешь себе, а может быть, что-нибудь получится. Но... Я думаю, каждая девушка, идя на первое свидание, надеется, что это тот самый принц. Ну, учитывая, что мы лучшими друзьями были несколько лет, сидели за одной партой на уроках французского языка. А потом вот начали встречаться и недавно поженились. Ну, поженились, аллилуйя, аминь. Я не думала, я тоді відчувала, що я його люблю. А як ви думаєте, о чому ваш муж думав на першому свиданні? Думаю, що він відчував те, що і я. Поговорив с людьми и депутатами, я поняла, что на первом свидании и мужчины, и женщины думают об одном и том же. Но не все могут в этом признаться. Но, может быть, действительно это и правильно. Целую вас, мои хорошие. До встречи. Есть новый тип селфи. Селфи по-махачкалински. Очень зрелищно. Не рекомендую повторять, но посмотреть стоит. Итак, смотрите, вот. Человек делает селфи, а вокруг него дрифтует машина. И, знаете, Ну, выглядит звучит. Слушай, ну, во-первых, но... это смотрится классно. Не, ну, давай так, понты очень крутые. Но я до конца не понимаю, как они вообще синхронизировали тачку с камерой. Там, видимо, еще и оператор стоит. Я не знаю, сколько там народу участвовало в этом трюке. Стояв на цій, оце така штука деталі грається. Слушай, ну це класно, а водитель какой умничка, це вообще на самом деле. Слухайте, в мене є другі, ви не повірите, в індійському морзі воскрес покійник. 50-річний чоловік раптово прийшов до тями. Последний раз, коли таке случилось? 2000 лет назад. Я тебе потом расскажу. Ладно, давай. Він реально раптово прийшов до тями прямо перед Ростином. Оцього чоловіка знайшли без тями на автобусній зупинці. І десь там попередньо він нібито пролежав 6 або 7 днів. Його лікар подивився, каже, що, ну, мовляв, там пульсу немає, дихання немає, все, він помер. Ну, зараз він знаходиться в реанімаційному відділенні в лікарні. І в нього діагностували лише інфекцію вуха і от дуже сильно з... В рубашці родився. Навіть не в рубашці, в бронежилеті практично. Да, ну, взагалі, это да. Штука. Ладно, но это вот было чудо, а я вам расскажу про глупость. 127 тысяч долларов требует по суду тетя от своего племянника.
На полном серьезе, смотрите, тетю зовут Шон Тарала, а ее племянник, и это ему тогда в 2011 году произошло событие, ему было 8 лет, он выбежал ее встречать, прыгнул на руки, она упала и повредила запястье, сломала. И вот теперь эта самая тетя утверждает, что ее жизнь в корне изменилась в худшую сторону. Ей сложно ходить по ступенькам на руках, видимо. Также ей очень трудно держать тарелку с закусками на вечеринках, очень серьезный довод. И в общем, за это все от своего племянника, который вот маленький, она хочет от него компенсацию. 127 тысяч долларов. Я единственное хочу сказать, что в чем-то, конечно, может, ее жизнь не изменилась, но что осталось по-прежнему, тетя по-прежнему дрянь. Кстати, друзья, если вы находите какие-то новости классные, вы хотите, чтобы они прозвучали здесь, ролики вы нашли классные, хотите, чтобы Антон их показал, милостивым просим. Наши почтовые ящики на Укрнет ждут ваших писем, ждут ваших предложений, мой на ваших экранах. Будем рады всем вашим сообщениям. Друзі, про що ми будемо говорити далі? А давай розкажу. В Україні стартував отопительний сезон, друзі. Вот только нові ціни на услуги ЖКХ ніяк не повлияли на старі проблеми. І от об цих проблемах ми поговоримо з нашим гостем Олексієм Резніковим, секретарем Київського совету і заместителем Київського городського голови. Вот. Це буде дуже скоро, ну а далі продовження ефіру. Факти, передаємо слово нашим колегам. Дякуємо фактам. А ранок в великому місті продовжується. Опалювальний сезон вже стартував, а люди вже невдоволені. Вони жаліються на те, що ціни підвищилися, а якість послуг житлово-комунального господарства не змінилася. Так ось насправді за що ми платимо і коли вже ціна буде відповідати якості, ми запитаємо все це у заступника Київського міського голови, голови Київради Олексія Резнікова. Доброго ранку. Олексій, ну розкажіть, будь ласка, крапки на і, тому що звичайно ця тема житлово-комунального господарства хвилює людей як не найбільше. Ну, от, дійсно, одне з основних направлень вашої роботи – це боротьба з корупцією. І от болезненною точкою ЖКХ якраз є корупція. Всі знають, що там гроші з'являються із ніоткуда і зникають в нікуди. А от процес боротьби з цим явленням, як він відбувається? Ну, насправді, корупція не тільки в ЖКХ, а взагалі всіх нас дістала в Україні по великому рахунку. Ну, просто зараз холодно стало і дуже актуально стало. Стосовно цього, перше, ну, ми переконані, що контроль за якістю і саме які гроші сплачують, мають бути населення. І тому зараз готується можливість для того, щоб люди безпосередньо контролювали фінансування всіх послуг, які вони отримують від житлово-комунальної сфери, і в тому числі створення реєстру, в якому буде чітко встановлено, хто саме з постачальників може подавати таку послугу і чи відповідає воно якості. Якщо вони отримують реально гарячу воду, то за неї не потрібно платити. Таким чином цей контроль здійснюється, намагаюся зрозуміти? Я ж кажу, на сьогоднішній день є ідея створити відповідний реєстр, так, інших країн, в тому числі. І зараз от ми провели нещодавно круглий стіл, підключаємо експертів для того, щоб люди могли бути залучені безпосередньо до контролю. Ну, я нагадую всім, що сьогодні триває можливість створення ОСББ, люди стають власниками своїх будинків, прибудинкової території, вони вже будуть уповноважені будинку, і вони саме безпосередньо можуть забезпечувати контроль за якістю такої послуги. Пане Олексію, ну ось уже опалювальний сезон вже розпочався, але все ж таки тепло є не у всіх будинках, це факт. А чому так відбувається? Ну, справа в тому, що неможливо зразу включити все в місто, тоді воно просто порветься на шматки, буде такі конфеті замість труб, тому поступово йде підключення. Сьогоднішній вже 50% будівель, які належать до комунальної сфери, до громади, підключені, тобто близько 5 тисяч будинків, 90% школи, дитячі садочки, лікарні підключені. І я нагадую, що підключені здійснюється Київенерго, яке надає теплу гарячу воду, і вони це роблять за заявками у балансоутримувачі. До речі, деякі садочки, деякі школи не всі подають заявки, вони хочуть на тому заощадити, тобто щоб не сплачувати заздалегідь. Середньодобова температура має бути 6, а ми знаємо, мами сьогодні маємо там 10 чи 12 градусів вночі, тому, скажімо так, протягом 3 доби має бути температура менше 6 градусів. Тоді йде обов'язкове підключення. Але нехай ніхто не переживає, вже 50% підключено, і протягом декількох днів, за 4 дні вже підключили половину міста. Тому то я думаю, що дні 4 і буде підключено все місто. Зрозуміло, 4 дні і буде тепло в інших будинках, приблизно. Угу. От ви в розмові вже затронули тему денег, і от я хотів поінтересуватися, що повищення цін на услуги ЖКХ достатньо ощутиме. І вже багато розуміють, що от в пол
полной мере оплатить это они не смогут. Как будут решаться вопросы с должниками? Ну, я нагадую, что тарифы установлены не міська влада, не будь-яка міська влада, встановлює уряд. Так? Ну, на рівні держави є ціна на газ, є ціна на інші види енергосіїв. А міста можуть встановлювати тільки плату на квартплату. Тобто цей тариф не змінився. От, в місті Києві він залишається тим самим. Просто треба готуватись до того, що проводити термосанацію, так? Щоб тепло не виходило з ваших домівок. І ви за рахунок цього будете заощаджувати не тому, що ціна підвищилась, тому що ви об'єм коштів будете сплачувати менше. От я вчора там зустрічався з людьми, вони встановили свої лічильники, на 30% вже менше платять грошей. Тільки тому, що йде реальний контроль за споживанням тої послуги, яку ви отримали. Тобто кількістю води, її якості, калорійності. Ви ж напевне знаєте про таку ситуацію, глядачі дуже багато нам особисто з цього приводу пишуть. Так, коли, наприклад, є боржники там з гарячої води, і ЖЕК відключає весь будинок. Має право взагалі ЖЕК таке робити? І що в такій ситуації робити людям, які сплачують інші квартири там за це несправедлива ситуація, відключають єдине, що не ЖЕК, а відключає Київенерго. Так. Хоча ми в свій час проголосували на Київраді заборону відключення від водопостачання чи теплопостачання за борги. Але в них іншого виходу немає. Я так розумію, вони просто тиснуть на мешканців. Один мешканець заборгував, всі решта платять, вони відключають весь будинок, щоб самі мешканці почали здійснювати певний так тиск на цього боржника. Але це неправильно, несправедливо, протизаконно. Нехай постачальники комунальних послуг самі забезпечують технічну можливість відключення окремої домівки, якщо вони не сплачують окремо, і укладають безпосередньо прямі договори. Мені здається, що проблема в тому, що вони самі затягують укладання окремих договорів персоналі з кожною квартирою, з кожною родиною. Затягують чому? Не знаю. Можливо, у них не вистачає їх апарату, можливо, з якоїсь іншої причини вони насправді в цьому не зацікавлені. Давайте продовжимо тему денег. От Київ наложив мораторій на виплату долгов по єврооблігаціям 5-11 годов. Як це все скажеться на київлянах, на їх платіжоспособності? Ну, я би хотів запевнити, ніяк, нічого поганого не відбувається, нехай всі сплять спокійно. Ці борги були взяті ще до нас, в 2002-2004 роках, на фінансування певних програм. А Київ до сих пір має сплачувати ті відсотки. Ми зупинили на сьогоднішній день цю сплату, ввели мораторій рішенням Київради для того, щоб забезпечувати і опалювальний сезон, щоб місто мало гроші, щоб люди отримували відповідно доплати в комунальній сфері, учителі, лікарі так інше. Нехай всі пенсіонери сплять спокійно, на них не розповсюджується. Як сказав Віталій Кличко, якщо прийдеться вибирати між кредиторами зовнішніми і киянами, він зрозуміло обирає киян. Я щодо планів на майбутнє, як то кажуть, з 20-22 жовтня в Страсбурзі відбудеться 29-та сесія конгресу на тему рішення проблем на місцях в області прав людини і таке інше. Ось ви ж там будете. А розкажіть, що там буде? Ну, дійсно, я є членом постійної делегації України. Будемо в Страсбурзі, от в тому органі Ради Європи. Так. А сьогодні Європа потерпає від біженців. Ми це знаємо, з Сирії, звідки. А ми так само маємо сьогодні наших земляків, які тимчасово переміщені особи з Криму або з Донбасу, близько 1 300 000 людей вже переїхало, змушені були. Ми будемо говорити про міграцію, ми будемо говорити про радикалізм, ми будемо говорити про регіональні мови. А я би хотів сказати, що нашою тезою буде те, що у нас 19 етнічних мов на Україні, і ніхто не утискає жодної мови. Єдине, що ми встановили такий феномен, що у нас є нова регіональна мова, мова російської пропаганди. Зрозуміло. І от буквально ще на останок, ще ваша участь в дискусії в Палаті регіонів на тему регіональних якраз оцих мов, ну фактично ми дивимося. Це теж саме є, так. Тобто це просто окремі засідання будуть в Страсбурзі. В минулому році ми вже виступали там. Досить така цікава аудиторія, що приємно, європейські колеги підтримують абсолютно нас, у них прапорці стоять українські. А єдина делегація, яка тупотіла ногами, на жаль, це наші колеги з Російської Федерації. Хотіли вийти? Зрозуміло. Дякуємо вам. Олексій Резніков був гостем нашої студії. Ну, все ж таки, я розумію, деякі крапки, і ми точно розклали, тому будьте уважними. Якщо раптом пропустили нашу гостьову студію, є наш сайт ranok.ctv.ua. Друзі, в продовження нашого ефіру реклама, потім факти, потім ми повернемося до нашої студії. Yeah.
Друзья, доброе утро. Наши коллеги из «Фактов» говорили о том, что мы будем рассказывать о каких социальных гарантиях на Донбассе. Не совсем так. Дело в том, что в соцсети переполнено обсуждение по поводу листовок, которые якобы появились на оккупированных территориях. Давайте посмотрим эту листовку и в двух словах расскажем о ней. Дело в том, что как раз таки вот местные говорят, что подобные листовки расклеивают на заборах, деревьях и даже автомобилях, и на которых содержатся призывы, что вот надо ехать, мол, воевать в Сирию, что там будет статус официальный, там будут награды. На самом деле, честно говоря, у нашей редакции это вызвало довольно-таки большие сомнения, потому что в Сирии воюет только российская официальная армия, никакие наемники там не нужны, и на данный момент никакие наемники там, собственно, не замечены. Поэтому что и является предметом происхождения подобной листовки? Чья-то изобретательность, чье-то желание пошутить? Не знаю. Но тем лучше такая новость есть в социальных сетях, мы ее вам рассказали. В кожному жарті є лише доля жарту. Ну, это да. Ладно, ребят, мы продолжаем. Есть вот такое вот дело, что в рядах боевиков против Украины, многие знают, воевало очень много маргиналов. Поэтому о тюремниках, о штрафбатах, о всем подобном, что происходило в так называемых ДНР и ЛНР, смотрите сейчас в программе «Секретный фронт» на СТВ. Ну, вернее, смотрите в 2020, а сейчас анонс. Це секретний фронт. Від сьогодні більше не буде таємницею. Штрафбати на Донбасі. Тюремні в'язні воюють проти України. Забирайте на своїх батьків. Та не дайте умереть, я просто так нічого не зробив. Самі ж командири бандформування, це також уголовники, комендант міста Первомайськ, який сидів 15 років. Як штучно створені супервіруси змінюють природний відбір. На планеті має статися золотой миллиард. Люди, скорее всего, погибнут просто от прогресса. Яка хімічна речовина отруює українських бійців у зоні АТО? Це запалювальні боєприпаси, які російсько-терористичні війська використовують наповну. Україна стане осередком світової опери. Уже где-то через полстоліття українці почнуть конкурувати з італійцями. Прогнози секретного фронту. Це секретний фронт. За тиждень ви дізнаєтесь. Таємниці вогняної води. Чому в СРСР таємно впроваджували алкоголізм? Як бджоли врятують українську економіку? Росіяни в українській армії. Зрада чи перемога? Та коли для українців відкриється небо? Авіаподорожі по-українськи. Секретний фронт. Друзі, сьогодні вся країна вперше відзначає День захисника України. Вперше на офіційному державному рівні. І саме до цього свята було випущено дуже такий, знаєте, зворушливий відеоролик. Якраз в честь усіх українських військових. Це відео навіть розмістив на своїй сторінці у Фейсбук Петро Порошенко. І він також підписав, що 14 жовтня – це свято всіх, хто любить Україну. Свято тих, хто тілом, серцем і душею відчув свою відповідальність та причетність до оборони України. З нами Господь і правда, слава Україні. Давайте подивимося це відео, воно дуже класне. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним. Робити все для захисту наших бійців. Обороняти Україну, захищати її суверенітет. Якнайшвидше ставити хлопців на ноги. Вкласти всі здібності та знання. Героїв наших у холоди зігрівати. Не пожаліти життя, здобуваючи правду. Ніколи не зрадити українському народові. Присягаю. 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 14 жовтня. День захисника України. Ну что, друзья, я вот хочу с вами поделиться загадкой. Мне редактор загадал. Большое, круглое, катится по дороге, удивляет водителей. Клубок? Нет. Версия гаишник с 20-летним стажем тоже нет. Это цистерна. Есть вот видео, где реально ну, в общем, посмотрите, это очень впечатляет, эти кадры. Едешь себе, никого не трогаешь, и тут... Ого! Что, правда цистерна? Ну да. А куди вона? Сорвалась транспортировки. Слушай, это точно же колобок. Такой, я от бабушки ушел, от дедушки ушел, всех раздавил, включая лісу. Какая-то странная, да? Де вона зупинилася врешті-решт? Просто цікаво, як далеко. Вот этого видео как бы особо не рассказывает, но где-то там дальше.
Слухай, прямо на дорогу, на проїжджу частину, це ж так небезпечно. А знаєш, от хто це вез, хто за це відповідальність должна. Приїхав, а де цистерна? Не знаю. Або вона образилась і пішла. Так, я їй нахамил. В общем, іноді буває дійсно, що перший день на роботі, він, понятно, самый тяжелый, і от іноді він настільки тяжелый, що становиться і последним. Потому что что-то пошло не так. Вот следующее видео про это. Так. Но. Ой-ой-ой, мне уже страшно. А у вас все получится? Конечно, я в себе уверен. Вот возьму вот это бревно. Слухай, ага. Там все добре закінчиться? Ну, як добре? Ну, нормально. Живі, здорові залишиться? Ти смотри просто на видумку. Пойду. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Да. Ой, бедный. А кто любимчик бригады? Це, брат, горщик самий нижній. Кого все бригады зовет? Люся, молодец. Ладно, друзья, шутки шутками, но вот подобные вещи. Будьте аккуратны, думайте, что вы делаете. Для того, чтобы мозг хорошо работал, напоминаю вам рецепт. Нескафе Классик заряжает энергией с самого утра. Друзья, дайте мне слово. У меня остается буквально 40 секунд для того, чтобы рассказать очень важную новость. Это новость о том, что в Киеве представили украинских воинов из 5 разных исторических эпох. Выставка «Воин. Воля сквозь века» проходит сегодня, приурочена ко Дню защитника Отечества, проходит в Киевском национальном музее истории Украины. И там, среди прочего, в экспозиции показано развитие украинской армии за последние 1000 лет. Там объединены 5 исторических эпох, от средних веков, времен раннего модерна, Первой и Второй мировых войн, до современной событий. Обов'язково. Там можна увидіти казаков Запорожської Січі, солдат УПА, УНР, січових стрільців, бойців Вооруженных сил України, учасників АТО. Хороша така історія про реконструкцію. Поэтому заходите в Національний музей історії України. А сейчас, да, вполне можна. А это сейчас реклама и факты. В большом городе действительно знает, как отреагировали соцсети на вчерашний доклад Нидерландов по поводу крушения Боинга летом прошлого года на Донбассе. В этом докладе, напомню, Нидерланды заявили, что Боинг был сбит таки буком, и, скорее всего, эта ракета была запущена с территории подконтрольной сепаратистам пророссийским. А вот соцсети больше всего возмущаются по поводу реакции официального Кремля на публикацию этого доклада, потому что официальный Кремль заявил, что этот доклад, мол, политизирован. Об этом заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков, мол, не были задействованы российские специалисты, хотя, вы знаете, российские специалисты в этом случае все равно, что мясник, который оценивает качество собственного мяса. Так вот, более того, Кремль заявил, что этот доклад бы его разочаровал, но нет ничего удивительного. Кремль, более того, накануне попытался опубликовать свой собственный доклад, который произвела компания «Алмаз Антейта», которая производит буки. И эта компания как раз-таки пыталась доказать, что да, буком был сбит Боинг, но эта ракета, мол, была запущена с территории подконтрольной украинской армии. Хотя вот с докладом как бы голландских экспертов это никоим образом не коррелирует. Ну, абсолютно не дивно, абсолютно зрозумела реакция и... Я помню, как российские эксперты рассказывали, что это был самолет, который перехватил Боинг. Там публиковали даже скриншоты, если не ошибаюсь. Публиковали скриншоты Google карт, как бы приводно. А что там в Википедии изменилось? В Википедии в российской сразу после публикации доклада написали, что, мол, так и так. Вот да, голландские эксперты доказали, что там Боинг был сбит особенной ракетой. Но, мол, эта ракета была снята с вооружения российской армии в 2011 году. Хотя нет, она продолжает оставаться на вооружении российской армии. Поэтому все эти попытки, ну, как бы, почистить хвосты выглядят довольно сомнительно. Поехали дальше. Ладно, действительно, поехали дальше. Наш коллега Андрей Булгаров решил разобраться вот в такой неочевидной, на самом-то деле, загадке. Все знают, одним из символов украинских казаков были чубы. Вот откуда они взялись? Что они несут в себе? Почему вот сейчас происходит возрождение этой прически? Потому что у многих защитников Украины есть эта прическа сейчас. В общем, про чубы от Андрея Булгарова в проекте «Под сомнением». Чуб, оселедец, хохол – отличительный знак украинского казачества. Его носили воины еще со времен самого Святослава. И сегодня чуб снова в моде. С ним ходят и студенты, и офисные работники. Он стал символом патриотизма. Того самого, о котором не стесняются заявить во весь голос. Но позвольте усомниться в том, что чуб всего лишь дань моде. Может, его символизм гораздо глубже и мощнее. Еще 2 года назад встретить мужчину с оселедцем чубом на улицах Киева, как, впрочем, и в любом другом городе Украины, было скорее экзотикой, чем
чем массовым явлением. Однако после 21 ноября 2013 года все изменилось. В Украине грянули события, которые впоследствии назовут «Революция достоинства». Именно в те мрачные, но в то же время великие месяцы украинское общество осознало себя гражданами, которым было не все равно, которым лучше было умереть стоя, чем жить на коленях. Вот тогда-то чубые вернулись. Теперь головы брили и простые работяги, и доктора наук, и народные депутаты. Перше це, щоб у бою мене узнавали, раз. А по-друге, зв'язок з Богом. Тільки по чубам могли розпізнати, ага, це наш козак, знаєш, шаблюкою не зрізуємо голову. Якщо без чуба, знаєш, це не наш, знаєш, зрубуємо голову. Можна довго спорити, дійсно ли чуб являється исключительно достиженням наших бойових прапрадідів, или чуб нам перекочувало других народів. Но є безусловний факт. В древні времена чуб можна було увидіти практично у всіх народів Європи. Но по-настоящему прославив чуб оселедець київський князь Святослав Ігоревич. Вот описание встречи византийского императора с князем Святославом. Святослав приплыл к нам на скифской ладье. Он был среднего роста, с густыми бровями и голубыми глазами, с плоским носом, с бритой бородой и длинными висячими усами. Голова его была совсем голая, только на одной ее стороне висел локон волос, означающий знатность рода. То есть чуб символизировал знатность рода. Но значит ли это, что лишь люди высокого происхождения имели право носить его? А как же запорожские казаки? Самая большая загадка чуба в том, что после Святослава никто на Руси его не носил почти 600 лет. По крайней мере, свидетельств тому нет. Только с появлением запорожского казачества чуб-чуприна стал массовым явлением среди защитников родной земли. Для запорожцев он был визитной карточкой, внешним признаком, по которому казаки узнавали друг друга. Чуприна-чуб стал своеобразным знаком достоинств и отличий, вроде медали, ордена или шпаги. Нередко по форме чуба, его длине и ухоженности судили о звании казака, его старшинском чине, боевой выучке и опытности. Развивающийся по ветру чуб часто устрашал противника больше, чем острая сабля. Устрашал? А не в этом ли кроется истинный смысл чуба, о котором наверняка знал князь Святослав и о котором точно были в курсе наши воинственные предки? На заре тысячелетия Русь постоянно подвергалась набегам кочевников, и у кочевых племен была объединяющая всех традиция. Они снимали скальпы. Делалось это, во-первых, для устрашения оставшихся в живых противников, дабы подорвать у них волю к сопротивлению, а во-вторых, для подсчета своих воинских побед. Если не удавалось срезать скальп, то и поверженный враг не засчитывался. Известно, что особо храбрые воины брили головы налысо, чтобы в случае своего поражения не дать врагу насладиться победой в полной мере. Эта традиция существовала давно, но лишь Святославу удалось ее сакрализировать. Помните его знаменитое «Иду на вы». Он предупреждал противника о своем наступлении, а его лысая чубатая голова самим своим видом говорила, что князь никого не боится и плевать он хотел на любого врага. Есть теория, и она вполне может быть правдой, что развивающийся на ветру чуб в переводе на язык жестов обозначал тогда то же самое, что поднятый вверх средний палец руки сегодня. Да просто древнерусские воины, а потом и их потомки казаки всем своим внешним видом посылали врагов к такой-то матери. И что ты с таким воином сделаешь, который скорее умрет, но не сдаться? Ничего. Он будет непобедим, а оселедец его скажет врагам лучше тысячи слов. Тут моя земля, а вы идите, петры черты. Вот потому-то чубы вновь и вернулись на головы защитников украинской земли. Чуб, чуприна, оселедець – это не просто прическа, это вызов, это отношение к смерти, к битве, к врагам, к самому смыслу своего существования. И пусть враг сильнее и кажется почти непобедимым, но на его «сдавайтесь, нас, Орда» мы всегда знаем, что ответить, а нас – рать. Ставьте общеизвестные факты под сомнение, даже если они кажутся убедительными, ведь это ваше право думать. Ваше право ще знати про виверження дріжджового вулкана. Чули про таке? Ви ще не бачили. В Воронежі на заводі по виробництву дріжджів відбувся якийсь там збій технологічного процесу. І в зв'язку з цим на дах цеху, подивіться, почав виливатися просто величезний фонтан суміші води, патоку і дріжджів. Вот це тот момент, коли добре, що телевізор не передає запахи. Подивіться, як воно виглядає. Але, щоправда, на підприємстві пояснили, що все це пов'язано з особливістю патоки, нового врожаю, яка дуже схильна до підвищеного піноутворення, але, мовляв, ніякої небезпеки для жителів і для екології тут немає. Куди старий друже вилив? Унітаз, дура! Ну, видовищно, правда? Внутрі створиться. Друзі, я на самом деле считаю, что Антон выглядит архаично, а я выгляжу очень современно. Я, более того, я всегда Юлю убеждаю точно такую же прическу сделать, как у меня. Она отказывается. Но, может быть, следующий сюжет послужит для нее аргументом. Давайте посмотрим. Звезды на то и звезды,
чтобы сиять, даже если это сияние их лысого черепа. Сегодня мы покажем вам известных и смелых голливудских красоток, которые, не дрогнув рукой, обрили свои головы во имя искусства, ну или просто по пьяни. Открывает список лысых и знаменитых знойная красотка Деми Мур. Ради роли в картине «Солдат Джейн» она пожертвовала своей роскошной шевелюрой. Правда, критики жертву не оценили и даже номинировали Мур на антипремию «Золотая малина». Дурной пример заразителен. Дочь Деми Мур Талула, насмотревшись маминых фильмов, тоже обрила голову. Более того, звездная мамочка лично помогала ей в этом. В борьбе с инопланетянами ничего не должно мешать. Даже волосы. Решили создатели «Чужого» и обрили Сигурни Уивер, исполнительницу главной роли. Чтобы не пугать свою маленькую дочь лысым черепом, в перерывах между съемками актриса носила парик. Сбривание волос с головы Натали Портман – ключевая сцена в культовом фильме «В» значит «Вендетта». Позже актриса призналась, что давно мечтала радикально сменить имидж. «После облысения меня наконец-то перестали путать с Кирой Найтли», – отшучивается Натали. Этой актрисе пришлось не только лишиться волос, но и носить накладной нос, уши и зубы. Для сериала «Американская история ужасов» Наоми Гроссман преобразилась до неузнаваемости. Справедливости ради заметим, брить голову актрисе было бы вовсе не обязательно. Образ гримером и без того удался на славу. Кейт Бланшетт – актриса неробкого десятка. Она остригала свои локоны не раз и не два. Но самый радикальный поступок – бритье головы для съемок фильма «Рай». Кстати, Кейт говорит, что легко сделает это снова. Сценаристы, вы это слышали? А вот поп-дива Бритни Спирс решила блеснуть своей лысиной от отчаяния. Черная полоса в ее жизни затянулась, и певица решила, как советуют женские журналы, сменить прическу. Кардинально. Звезда отправилась в первую попавшуюся парикмахерскую со словами: «Сейчас же обрейте мне голову». Вот так незадачка, там ей отказали. Тогда решительная Бритни взяла машинку и сделала себе прическу сама. Ну и правда, чего же эти волосы? До свадьбы, нового фильма или красной дорожки уж точно отрастут. Вот есть такой вопрос воспитания. Да? В каком возрасте мальчика отнимать от груди? Знаете, ну, обсуждают на некоторых форумах. Вот можно и позже. Но журнал Playboy принял страшное, по-живому режут, решение. В погоне за публикой дети от 13 лет, потому что как бы, старшая публика почему-то снизила покупательные свои активности. В общем, Playboy перестает печатать женщин с голой грудью. Серьезно? То есть, нет, скажем так, Playboy теряет смысл существования. Playboy решил, так, что теперь полностью обнажен. Не будет, что... Да. Они будут в одежде, но, дескать, в таких вызывающих позах. Я это в клубе посмотреть могу. Слушай, на самом деле я понимаю Playboy, потому что современный как бы мир интернета, он дарит возможность посмотреть не только на полностью голых женщин, но и на полностью голых женщин кое-чем занятых. А они хотят сохранить интригу. Да они на подростков начинают ориентироваться, им вот этот вот рейтинг нужен. Але ж Playboy є Playboy, це ж фішка, це даже Юля история. Понимает. Да, ни жодного разу не купала. Ей-то дома можно посмотреть, она все равно за Playboy. Yes. Слухайте, в мене так, заспокойтеся, в мене є ще одна невтішна новина для чоловіків. Дорогі наші мужчини, в Індонезії закурортні романи будуть сирати за грати на 5 років. Все, курортним романам зась. Значить, закон поширюється на місцевих мешканців, але ще і на туристів. Якщо документ буде прийнято, то поліцейські отримують право ловити зрадників на місце злочину, так званому. І якщо мандрівник, приведе до себе в номер місцевого дівчину, яка ще виявиться заміжньою, то їх обох можуть посадити за грати. Ну, друзі, це така собі форма боротьби з проституцією, як я її розумію, собственно, в Індонезії. Но є ще одна історія. Друзі, от це от ми розказували о фактах, а є категорія стереотипів, які нам нав'язують самі різні. Які з цих стереотипів стоїт брати в увагу, а які стоїт відкинути за ненадобністю, розбирались наші колеги. Ми живемо у світі оманливих тверджень, у які не тільки віримо, а ще й розказуємо іншим таким чином, поширюючи небезпечну інформацію. Ви вірите, що керосин – це найкращий народний спосіб вивести вощі. Ви впевнені, що ситний комплексний обід – це запорука міцного здоров'я. До чого насправді призводить ваша віра у оманливі твердження, дізнаєтесь просто зараз.
Воші, проблема, про яку говорити соромно і ніяково, бо це хвороба нібито без хатченків та бруднуль. І якщо у вашої дитини, не дай Бог, з'явилися ці паразити, щоб не осоромитись, замість того, щоб йти до лікаря, у 21 столітті батьки користуються бабусиним методом – керосином. У мене лише одна думка про це викликає жах. Та турботливі батьки вперто продовжують не тільки практикувати відверте знущання на своїх дітях, а ще й розказують іншим про цей варварський метод. Попробуйте керосином голову помить. Я серйозна. В дитинстві як-то теж підцепила в шиї. І от мама помила голову керосином. Да, неприємно було і все таке, но на наступний день вони всі поздихали. Моєму младшому рівно 2 роки, і він чист. Почему? В общем, я свій вибір зробила. Керосин. Керосин – самое лучшее средство от вшей. Шей можно вытер, конечно. Вы думаете, что керосин в шам полезен? Так же, как и человеку. То есть и человеки вши могут погибнуть. Керосиновый компрес – это поширений радянський метод боротьби з вошами. Люди, соромлячись звертатись до медиків, ретельно натирали голову дитині керосином. Та ще для надійності щільно обмотували рушником, щоб паразити загинули від дії отруйних випаровувань. Але що стане з дитиною за час проведення такої процедури, мало кого хвилювало. Когда керосин используют на кожу и утепляют каким-то компрессом, здесь включается, кожа согревается, она становится органом всасывания. Здесь можно, ну, кожа сама по себе сильно не повредится, но общее ядовитое действие получить можно. То есть отравиться таким способом легко. Керосин – це вуглеводень, який легко всмоктується через шкіру, потрапляє у нирки та блокує їх роботу. Эти углеводороды, они забивают почки, и человек может легко попасть в почечную недостаточность. Тож перестаньте труїти своїх дітей невідомими засобами, бо хтось нібито сказав, що це корисно. Будь-яку інформацію треба перевіряти, а особливо, якщо це стосується здоров'я. Кожна людина повинна мати ситний комплексний обід. Нас так привчили. Друга страва – салат, компот і обов'язково супчик або борщик. Бо ріденьке – це так корисно для вашого шлунку. Скажіть, будь ласка, чому ви у це вірите? Може, вам лікар казав, чи ви провели якесь дослідження? Комплексні обіди з'явилися ще за часів Радянського Союзу. І головною метою їх було не нагодувати досита, а перевірити працю та боєздатність людини. Нас окружало багато ворогів. Вот. И для того, чтобы воевать, нужно было людей проверять через пищеварительную систему. Поэтому было мнение, что работника нужно проверять за столом. Сколько он способен съесть, соответственно, сколько он сможет работать. А в воєнне время і воювати. Так, якщо ваш шлунок здатен перетравити салат, перше, друге та ще й компот, він дійсно здоровий. Проте чи надовго? Адже таке перенавантаження може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Для здоров'я вполне достатньо з'їсти либо перше, либо друге в один прийом пищі. Більше того, вживаючи такий корисний суп чи борщ, а за ним другу страву, ви створюєте наднавантаження для шлунку. Важно, щоб піща була більш-менш однообразною. Поэтому один прием пищи, он должен состоять из однотипных компонентов, тогда пищеварительной системе проще это сделать. Тож перестаньте вірити та поширювати твердження, які не мають жодного наукового доказу. Наступного разу ми розкриємо вам ще більше оманливих фактів, аби ви дізналися правду. Друзья, я хочу вам открыть секрет. Смотрите, Паша отрастил бороду, чтобы его не путали с Дэвидом Стэтхэмом. Я отрастил бороду, чтобы нравиться кискам. Казалось бы, в чем здесь связь? Но это правда. Кискам нравятся бороды. Смотрите, большим кискам. Я думаю, цьому чоловіку теж подобається те, що вона така. Вона просто пытается ему горло перегрызть, не може добраться. Вона пытается там свить себе гнездо. Ладно, друзі, я вам напоминаю, Нескафе Класік бодрит с утра. Будьте бодрими, будьте активними, пусть день буде удачним. А я нагадую, друзі, хто мріє про новенький потужний ноутбук, той може взяти участь у нашому конкурсі. Насправді все дуже просто. Ми задаємо вам тему, а ви викладаєте свої фотографії з хештегом «Ранок Дел» на свої сторінки у Фейсбук та в Інстаграмі і автоматично стає
стати учасником саме на головний розіграш нашого ноутбуку. Більше подробиць на сайті, який ви ось зараз бачите на своїх екранах. Друзі, тема цього тижня, тобто поточного тижня, це наші герої. Ось вони, фотографії героїв, які ви постите на наш сайт. Сьогодні в Україні вперше відзначається День захисника України. Ми, звичайно, абсолютно щиро вітаємо усіх наших героїв із цим святом. Миру усім і добра. То якщо у вас також є ваші знайомі герої, то тож не лінуйтеся, постіть фотографії ваших героїв і також будете автоматично зможете виграти ноутбук. Ну а вже завтра ми оголосимо нову тему нашого фотоконкурсу, тому слідкуйте, адже саме завдяки цьому ви зможете виграти ноутбук. Да, победитель каждого тура переходит в следующий тур, и в конечном счете будет определен победитель. Друзья, еще одна важная информация. Социальный проект «Яйца сможет» предлагает бороться при помощи простых действий с вредными привычками и менять свой образ жизни на правильный как раз-таки. А кто в этом настоящий спец? Ну, разумеется, дети. Они нарисовали специально для украинских солдат рисунки о том, как бороться со своими страхами. Что из этого вышло? Давайте посмотрим. Для каждого участника «Я це зможу» это обозначает что-то свое. Кто-то поднимается на Гаверу, кто-то бегает 10 километров, а для меня это поездки в АТО. Естественно, я как человек, который имеет нормальное чувство самосохранения, каждый раз я волнуюсь, переживаю, но я говорю себе «Я це зможу» и еду. В этот раз дети передали мне рисунки для солдат. Они нарисовали то, как они борются со своими страхами. Вот их мы и передадим. Эй, привет. Привет. Да. Объявили конкурс детского рисунка, всеукраинский рисунков, более 130 со всех регионов Украины. Такая вот кричащая тема – это страх войны. Когда ребенок показывает, как он борется со страхами, это очень так душевно как-то и поддержит морально. Мы очень довольны, благодарны фонду «Антиспид». Очень как-то оперативно все организовали, реально ребятам попали в руки эти рисунки. Я сама лично передавала. И получилось очень классно. Я малювала девчонку, яка начала. Не боїться. Я рисувала дівчинку, яка боялась кататися на велосипеді, а потім поборола свої страхи. По-моєму, дівчинка боїться ос. У нас тут вопрос актуальний. Да, дуже актуальний. Тут теж у нас вже багато ос. Я боюсь, але долаю свій страх. І ви долаєте свій страх. А, це собак, мабуть, боїться. Я не боюсь собак. Я не боюсь собак. Собака – друг людини. Рисунок області, поблизу Криму, на границі. Далі рисунок. Він завжди зі мною. Вот. Я горжусь им. И всегда ношу на выезде, везде, он со мной. Это до чего там было? Они сказали, что они в нас верят. Все будет нормально. Спокойно. Девочка боится привидений, да? Да, привидений, да. Ого! Это уже... Пауки все боятся. Да. Скажем, ты тоже, я знаю, вчера видела. Пауки тоже все боятся. Алиса. Да. Алиса. Шесть ручки. Шесть ручки. Уже красиво. Мир в Украине. Страх. Страх высоты. Это десантник, наверное. Да, наверное, десантником хочет быть. Чекаємо вдома. Ви не курили. От, перший йде. Переворачуєш. Дальше. Дайте живим. О, оце де серія. Від поліції. Я не боюсь темряви. О, між прочим, хто боїться темряви? Я когда-то боялся. От це от для Любчика. Любчик, для тебе. Дякую. Пауки всі друзі. Не боюсь великих пауків. Бомба. Да, так это ты смеешься. А эти рисунки однозначно, я сейчас повешу, чтобы не умирал. Идем. Мы сейчас эти рисунки, 11 рисунков, отправили в Лондон, и вот на эти выходные они будут показаны в рамках, ну, экспозиция в рамках большой выставки Fragile Independence, и международное сообщество также сможет увидеть наши проблемы. Я бы хотела, чтобы они победили и пришли домой здоровыми, чтобы не было никогда войны. Я так понимаю, Любчик, у тебя основной страх – это пауки, я уже видела, да? Тому що в них багато ніжок. Це тепер теж не будеш боятися, ні? Заради неї не буду. У страхів вже в останнє час їх немає, так що вже, сподіваємося, так як зараз у нас вже мирно, буде воно так далі продовжатися, ну, сподіваємося на краще. Ну, у тебя целое подразделение. Когда ты видишь, что люди паникуют, что нужно сказать? Ну, что у тебя дома ждут.
Друзья, как обычно, все подробности на сайте safeconnection.org. И там выкладывайте фотографии добрых дел с хэштегом «Я це зможу» и выигрывайте призы. А тепер увага, модниці і модники, адже саме сьогодні в Києві починається наймодніша подія української осені – 37-й Ukrainian Fashion Week. За 7 днів у мистецькому арсеналі пройде 54 покази, на яких буде близько 20 тисяч людей. Окрім цього, тут відбудеться і курс лекцій для тих, хто мріє потрапити у світ моди. Ну, наприклад, мене от зацікавила лекція «Несподівані вережі моди 17-го року». Ну, от уявіть собі, для нас мода – це, знаєте, щось таке незвичне, несподіване, а для когось це звичайна робота прогнозувати і вигадувати те, що буде новеньким і модним і в тенденції. Дождался ты, Пашка. Ладно, если говорить про прогнозы, то по данным Синоптик UA, сегодня в Киеве плюс 4 сейчас и плюс 10 в течение дня, осадков не ожидается. Про свои города посмотрите на сайте подробности. А мы побачимося завтра в 6.30 на ICTV. Еще раз с праздником вас, друзья. Сегодня праздник Синоптика Украины. Берегите себя и своих близких и до завтра. Гарного дня.